так, ми зустрічаємо гостей. Вікторія Жидько, заслужена артистка України, та Олександр Добровольський, директор Миколаївської обласної філармонії. Доброго ранку вам. Доброго. Завітали до нас до студії. Ну, по-перше, чесно, хочу вас запитати, що там на вулиці з погодою? Перше ж перейдемо, просто щоб і наші глядачі знали, і ми, можливо, з Іриною теж дізналися, що там на вулиці ще зараз. Трошки прохолодно, але сподіваємося, що буде краще. Угу. День буде краще. Тобто принаймні сухо і без вітру. Це вже радує, так? Це вже добре. Отже, сьогодні ви до нас завітали із анонсами двох найбільших, ну, таких концертів, які от варто відвідати на цих вихідних, так, долучитися до них, послухати. От хочеться спочатку, можливо, дізнатися, що це за концерти, от перший і другий, от коротенько. Так, зараз ми вам розкажемо. 9 листопада, де буде видніше, 9 листопада до нас вперше за 100 років свого існування приїжджає Національний симфонічний оркестр під керуванням Володимира Сіренка. Це, ну, скажімо, найкращий оркестр України, і дуже приємно, що вперше за 100 років свого існування він буде в Миколаєві. Тому запрошуємо усіх на цей чудовий концерт. Я сподіваюся, що нарешті миколаївська публіка почує, як повинен звучати симфонічний оркестр насправді. Олександре, а що спричинило, що нарешті миколаївці дочекались? Тому що, я думаю, ви теж знаєте, що дійсно було дуже багато коментарів і бажань людей, да, щоб послухати такий оркестр. І ось нарешті він буде вже в Миколаїві. Ну, справа в тім, що це дуже нелегко організувати гастролі такого великого колективу. Тому дякувати Богу, що Міністерство культури України віднайшло можливості для того, щоб виділити кошти, принаймні, на пересування цього колективу і його проживання, а решту коштів, вже, звичайно, вони на інші свої потреби, вони повинні заробляти за допомогою таких концертів. А я хочу ще додати, якщо можна, щодо цього проєкту. Цей концерт входить до переліку концертів, які Національний заслужений академічний симфонічний оркестр проводить в рамках свого всеукраїнського туру в зв'язку з 100-річчям від дня заснування. Хочу сказати, що цей колектив, який виник 100 років тому, це є перший в Україні професійний симфонічний колектив, який з часом, тоді в Харкові ще він виник, бо тоді в Харкові була столиця, і паралельно вийшло так, що цей колектив ніби з часом історично розділився на три самостійні колективи. Це є Національний заслужений, потім частина залишилася при переїзді столиці до України, до Києва, як Харківська філармонія, і ще одна частина, яка тоді була теж складовою національного, це є оркестр національного нашого суспільного телебачення України, тобто наші з вами колеги. І, власне, таким чином виходить, що цього року сторіччя святкує аж три колективи, які всі походять з одного. І в зв'язку з цим саме таке було прийнято рішення організувати тур, всеукраїнський тур цього оркестру. Я думаю, що задумка цікава і дійсно виходить так, що, ну, оркестр симфонічний, національний, але, на жаль, не всі міста мали нагоду послухати у себе вдома. І от уже кілька концертів з цього циклу пройшло. І дуже приємно, що якраз Миколаїв теж потрапив в список цих міст, якими зацікавився. Це не можна пропустити, дійсно варто піти послухати. Так, бо може доведеться ще 100 років чекати наступне. Дуже цікава програма, і концерти попередні вже пройшли з великим успіхом. Ми бачили відгуки в пресі, бачили в інтернеті, тому я думаю, що слухачам буде цікаво. Я думаю, не просто, ну, цікаво, це гарна музика, це завжди класно, і долучатись до неї це дуже правильно. І тому звичайно. Я думаю, що можливо, враховуючи те, що в Миколаєві поки що професійно філармонійного симфонічного великого оркестру немає. Можливо, це якраз і послугує для наших влад стимулом, щоб врешті в рік, коли Національний оркестр відмічає своє століття, а наш камерний філармонійний своє 50-ліття, тобто подвійного ювілею, можливо, нам зроблять такий подарунок, і якось почнеться у нас роздуми про те, що, по-перше, нам потрібне своє приміщення як ювілярам, а по-друге, що, можливо, варто в цьому приміщенні заснувати і свій симфонічний оркестр. Такий, який колись був тут. Наступний концерт, теж 10 листопада, наступного дня. Наступний концерт у нас теж пов'язаний зі 100-річчям.
але це сторіччя незалежності Польщі і України. Угу. Більш детально про нього розкаже Вікторія. Так. До речі, можемо її поздоровити. Вона стала лауреатом премії імені Аркаса. Тому що веде дуже активну діяльність на терені Миколаївщини. Так. І от це один із тих проєктів. В рамках фестивалю хорошої української музики буде проходити концерт камерного оркестру «Арснова». Я, якщо можна, зараз афішку покажу, тому що афішка дуже так вдало складена, в ній вся інформативно і дуже коротко все ми бачимо. Ми бачимо польський прапор, ми бачимо український прапор, і знаємо, що у нас співпадає ювілей сторіччя вивільнення з усіх наших окол, так можна сказати. Ми це помістили от в кольорах, але також задумка була така, щоб, оскільки у нас співпадає ювілей з поляками, і ми так само святкуємо незалежність. Мені хотілося зробити цей концерт в рамках саме фестивалю української музики, тому що ідея була така, щоб показати твори українських композиторів насамперед, оскільки ми популяризуємо, велику увагу приділяємо популяризації української музики, але українських композиторів польського походження. І, власне, ми так трошки було важко втиснути все в одні рамки одного концерту. Крім того, ми віднайшли зараз можливість із дирекцією філармонії доєднатися до всеукраїнського проєкту «Сергій Борткевич в Україні». Це новий проєкт, пов'язаний з відкриттям, вірніше, поновленням, відкриттям якби добре забутого імені Сергія Борткевича. Це український композитор, який народився в Харкові, мав польське коріння і більшу частину життя мешкав в Австрії. І от, власне, на перетині оцих трьох культур ця постать дуже цікава. Зараз до неї велика увага. Міністерство культури виділило свої якісь можливості патронату над цим проєктом. І цей концерт, він так само включається в цей проєкт теж. Це в афіші теж вказано в рамках Борткевича в Україні проєкту. Тобто ми почуємо ті твори Сергія Борткевича, які ми можемо запропонувати нашим слухачам для от камерного оркестру ним створені, зокрема австрійська сюїта. Це дуже цікава музика. Ідея, це буде одне з самих найперших виконань в Україні, тому я щиро запрошую. Будуть так само інші твори, які ми змогли виконати лише завдяки допомозі польського консульства. Тому я думаю, що буде програма цікава, і хочеться, щоб всі люди, які цікавляться українською культурою, польською культурою, можливо, польська община, також прийшли щось для себе цікаве і нове почули. Так, ну, Вікторіно, ви неодноразово гастролювали у Польщі, ще в різних країнах, бо це Німеччина і Австрія, якщо я не помиляю, і Франція, і в Польщі. Ви дуже часто були в Польщі. І як думаєте, польська община долучиться до цього концерту? Ви вже якось з ними спілкувалися? Я впевнена. Власне, вони нам допомагали з тим, щоб знайти ноти твору, який буде вперше виконаний в Києві. Бо він знаходиться під авторським правом, і цим займався особисто консул. Тому, звичайно, ми і минулого року робили такий концерт до Дня Незалежності Польщі, який пройшов з великим успіхом і був в повному залі, пройшов при великій зацікавленості як української спільноти, так і польської. Я думаю, що ми ці всі проекти міжнародного співробітництва будемо підтримувати і розвивати, оскільки тема України на міжнародній арені, співпраці з Європою і, зокрема, з Польщею, зокрема, оскільки це наші найближчі браття. Я думаю, що нам це актуально, нам це потрібно, тим більше, що ми знаємо, останнім часом трошечки розігрівається ця тема не в кращому напрямку, є якісь певні провокації, але ми до цього обов'язково не допустимо. Музика нас об'єднає, так? Обов'язково. По-перше, а по-друге, просто чисто людські стосунки, ми всі дуже схожі між собою. І ми хочемо своїми цими проектами підкреслити якраз саме те, що у нас спільне, що нас єднає, а не те, що нас роз'єднує. Тому я дуже запрошую на 10 число всіх. Чекаємо всіх. Буде добре, буде цікаво. Це дуже цікаво. Знаєте, мені що подобається, це ваша енергетика, як ви запрошуєте. Бо я вже сиджу і сама думаю, що от варто і 9-го піти послухати, бо дійсно музика така цікава, і це історична. Якщо ще дістанеться квитків. Ага. Так. Та, я знаєте, у нас я не розумію, що квитків залишилося ще дуже мало. Трошки так, є таке діло. У нас навіть є така група підтримки філармонії у Фейсбуку, то там навіть такі коментарі, що в зв'язку з тим, що так два підряд концерти може вже брати з собою каремати і розкладати, вже з філармонії не виходити. Так що займати місця завчасно. Але ще є хоч декілька квитків, щоб якщо Миколаївці хоч встигли купити. Я не знаю, як там з інтернетом, можливо, за ніч усе розібрали. Є контакти, так що
будь ласка, телефонуйте, резервуйте квитки і приходьте, насолоджуйтесь. З друзями і з дітьми, тому що музика буде цікава, доступна, яскрава для всіх вікових категорій. Це не буде музика для якоїсь еліти підготовленої. Ми підбирали музику, яка легка і доступна до сприйняття всіма категоріями. Це круто. Слухачів. Друзі, встигніть просто собі, можливо, купити квиток і завітати на цю подію, бо вона дійсно крута, історична для Миколаєва. Тож, я думаю, варто долучитись, послухати гарну музику із рідними. Це і для розвитку дуже добре, і просто для гарного вільного часу так провести. Так. Дякую вам. Я нагадую, Вікторія Жадько, заслужена артистка України, та Олександр Добровольський, директор Миколаївської обласної філармонії, завітали сьогодні до нас в гості. Отак яскраво, позитивно запросили на концерти, тож долучайтесь, приходьте.